Інна Валерівна, фахівець Soft Skills, зараз нам розкаже, як за допомогою гнучких навичок, які зараз надзвичайно важливі в науковому, в нашому науковому житті, в професійному житті, як досягати успіху і як цими навичками оволодіти. Інна Валерівна, будь ласка, просимо вас до слова. Дякую. Усім доброго дня, шановні колеги. Дуже рада вас усіх бачити і сподіваюся, що у нас сьогодні буде цікава така плідна зустріч, розмова спільна з вами. Перш за все, хотілося б поговорити, що ж це таке soft skills. Мабуть, у кожного з вас є якісь певні уявлення, зараз це слово на слуху. І, тобто, в першу чергу хотілося б упорядкувати всі наші знання, про що ми знаємо про soft skills. Ну і, по-друге, як будь-який семінар, як будь-яка подія такого виду, це завжди привід для мотивації для себе, для обміну думками, для того, щоб поділитися своїми якимось думками, можливо, ідеями, і надихнутися на подальші наукові звершення, на подальшу роботу. Отже, перш за все, хотілося б почати наш сьогоднішній семінар з одного дослідження, який проводили свого часу такі авторитетні університети, як Оксфорд і Гарвард. Це дослідження складалось з двох частин. Результати першої частини дослідження серед випускників університетів показали, що після завершення навчання, десь після 2-3 років навчання в університетах, випускники запам'ятовували десь приблизно 5-10% з усіх знань, які вони отримали протягом навчання. Що це означає? Що більше практичних навичок ми, звичайно, отримуємо у роботі. І, звичайно, потрібно ті знання, які ми отримали протягом навчання, у роботі, у практиці застосовувати і таким чином їх закріплювати і надалі. І якщо ми говоримо про навчання в університетах, то один з найосновніших навиків, які ми отримуємо, це навик навчатися. Тому, якщо тут присутні аспіранти, які зараз навчаються на третьому рівні вищої освіти, хотілося б побажати, щоб ви брали якомога більше від університету, від навчання, щоб ви вчилися. Друга частина дослідження, проведена, про яке я говорю, стосувалася теж результатів, яких досягають колишні випускники. І за результатами цього дослідження виявилося, що найбільших результатів в роботі, в бізнесі досягають, як не дивно, не ті студенти, які вчилися на відмінно, а трієчники, ті, хто вчилися посередньо. І наступна фотографія, наступний слайд, подивіться, будь ласка, на нього і подумайте, скажіть, будь ласка, які у вас асоціації викликають з тим твердженням, що я сказала, про те, що саме трієчники виявлялися більш успішними в роботі, і цими двома малюнками. І, можливо, яке слово я шукала, аби підібрати ці ілюстрації? Зв'язки. Так, Лесі Іванівна, ви маєте на увазі, так, другий цей малюнок. Другий, так. Люди, які спілкуються, вони... Коло, так, наше коло знайомств. Професійне, наукове. Так, а як ми можемо поєднати другу ілюстрацію з першою? І головне, яке слово я шукала, коли... Skills, напевно. Skills... Навички, так, ви маєте на увазі тренування. Гнучкість, я думаю. Гнучкість. Так. Баланс. 100%. Правильно. Я шукала слово flexibility. Гнучкість.
І саме у цій дві ілюстрації мені видало як ключові слова гнучкість. Отже, як ви думаєте, чому ж саме студенти, які вивчалися на трійки посередньо, виявлялися найбільш успішними? Викручуватися вміють. Так, це правильно. Вони виявили свою адаптивність, гнучкість в будь-яких ситуаціях. І тими ілюстраціями я підводжу вас усіх до нашої сьогоднішньої теми. Отже, що ж таке soft skills і чим вони відрізняються від hard skills? Soft, ми вже зрозуміли, тобто це м'які, гнучкі навички, їх також ще називають універсальними. Вони допомагають адаптуватися в професійному навчальному середовищі. Hard skills – це щось таке тверде, як кремень. Як ви думаєте, що це такі за навички? Знання. Так. Наші фахові, професійні, основні, набуті в університеті знання, так. Так, це професійні навички. Для перекладачів це, звичайно, знання мови. Якщо перекладачі працюють з різними програмами перекладацькими, це, звичайно, навички роботи з комп'ютерами. Тобто, так, це професійні компетентності. Ну, а soft skills, як вже їм сказала, це універсальні компетенції, які не залежать від професії, але значною мірою впливають на успішність фахівців. Найчастіше soft skills пов'язують з професійною діяльністю менеджерів. І якщо ви, наприклад, в Google будете шукати soft skills, і всі тренінги, всі вправи пов'язують саме з менеджерами. Так, аналітики Міжнародного фінансового форуму, які проходять у Давосі, визначають 10 топ-ключових компетентностей, навичок. І на цьому слайді ви можете побачити 10 навичок, які вважаються, будуть затребуваними у найбільших роботодавців у наступні 5 років, тобто до 2025 року. Це, звичайно, hard skills, як ви бачите, якщо це ми говоримо про технологію, контроль і так далі. І так само це аналітичне мислення, активне навчання. Знавці англійської мови зможуть прочитати, так, які це саме навички універсальні, які будуть затребувані до 2025 року. Критичне мислення, креативність і так далі. Але оскільки ми сьогодні говоримо про філологів, про філологів-дослідників, звичайно, коли ми говоримо про soft skills, ці навички застосовуються для фахівців будь-якої галузі. І зараз ви це побачите, що і для філологів, для перекладачів ці навички дуже необхідні. Існують різні класифікації soft skills, але вони зводяться до основних трьох категорій трьох видів. Отже, це комунікативні навички, або ж їх ще називають соціальні, або міжособистісні. Це когнітивні, або інтелектуальні. І третій вид – це особистісні навички. Проте, ви можете це побачити, коли ми будемо вам говорити далі, що вони тісно пов'язані одне з одним. Ці три види тісно пов'язані одне з одним. Тобто особистісні навички не можуть функціонувати без когнітивних, так само особистісні без комунікативних і так далі. Отже, перейдемо до першого виду – це комунікативні навички. До них, коли я аналізувала, готувала до сьогоднішньої презентації, якщо ми говоримо в руслі філологів-дослідників, я виділила – це комунікабельність. Ми всі з вами викладачі, ми всі з вами спілкуємося зі студентами. Комунікабельність, вона необхідна завжди, в будь-якій ситуації. І вміння налагоджувати контакти, підтримувати контакти з людьми. Також для дослідників, для аспірантів дуже важливо вміти не тільки робити дослідження в своїй галузі, але і вміти проаналізувати їх
і правильно представити на презентації, яку наші аспіранти роблять в кінці кожного року навчання, вміти вигідно представити своє дослідження і його результати. І так само, я думаю, коли кожен аспірант готується до цієї презентації, він вже в ході цієї підготовки аналізує, десь там виправляє якісь помилки і так само вносить ці корективи і саму роботу. Тобто навички самопрезентації необхідні і при підготовці, скажімо, нашого дослідження наукового. Також я віднесла до цих комунікативних навичок емоційний інтелект. Це вміння людей розпізнавати як свої емоції і управляти ними, так і вміти розпізнавати емоції інших людей. Так само, коли ми спілкуємося зі студентами, коли ми бачимо, що студенти втомлені, наприклад, ми робимо якісь інші вправи, пропонуємо легші, можливо, які би підійшли в даній ситуації, дивлячись, слідкуючи за емоціями, за настроєм людей. Ну, звичайно, емоційний інтелект – це те, про що я казала, це, звичайно, і не тільки комунікативна навичка, але й, звичайно, особистісна. І вміння працювати в команді. Всі ми, хоч і дистанційно, але працюємо з вами зі студентами, з колегами, і без роботи в команді, без вміння налагодити контакти, обійти якісь гострі кути, вирішити складні моменти, ми не можемо від цього обійтися. Другий вид – це когнітивні навички. Коли ми говоримо про філологів-дослідників, звичайно, цей вид найголовніший. І це очевидно, оскільки ми весь час пишемо статті, аналізуємо велику кількість інформації, аспіранти готують своє дослідження. Цей вид soft skills надзвичайно важливий. І ось ви можете побачити на слайді ті основні навички і все, що пов'язано з когнітивним аспектом, які я віднесла саме важливі для аспірантів. Це критичне мислення, креативне мислення, здатність до багатофакторного аналізу, вміння аналізувати великі обсяги інформації, вміння працювати в ситуації багатозадачності, коли ми маємо і працювати, і давати лекції, практичні заняття, і одночасно готувати свою наукову діяльність. Це вміння бачити проблему і способи її вирішення, спостережливість, уважність до деталі, цікавість, ірудованість. Говорячи, хотіла би трошки зупинитися на цікавості. Я завжди студентам своїм і зараз з нами аспіранти, завжди їм кажу, ви маєте в собі виховувати цікавість. Якщо ви стикаєтесь з якоюсь невідомою ситуацією, з незнайомим словом, поняттям, не проходьте повз. Ви маєте виховати оцю таку настійливість, наполегливість і дійти до кінця, знайти, що ж це за слово, чому воно тут вживається, який його переклад. Тобто виховуйте в собі цю цікавість. Ну і, звичайно, це критичне мислення. Першим я поставила його в списку. Soft skills необхідні для філологів, дослідників. Адже останнім часом, з появою інтернету, ми стикаємося з дуже великим потоком інформації, яка не завжди буває достовірною. І саме виховуючи цю навичку критичного мислення, ми вчимося відшліфовувати все зайве, вміти аргументувати. І людину, яка критично мислить, яка може відрізнити брехню від правди, дуже важко вести в оману. Тому критичне мислення, креативність стоять на перших рядках цього списку, як на мене. Ви мене спитаєте, чи можна виміряти soft skills? Яким чином ви діагностувати рівень розвитку soft skills? На відміну від hard skills, де все просто. Ви вчите іноземну мову, ви можете самі себе продіагностувати, пройти якийсь тест,
студенти складають екзамени з тієї ж математики або фізики. Soft skills трошки важче. Ви бачили види цих гнучких навичок, і це зовсім не те, це не професійні навички, їх досить важко діагностувати. Проте існує, звичайно, багато різних тестів, тренінгів, які анкетувань, тестів, які можуть визначити, на якому рівні ви досягли того чи іншого, тої чи іншої навички. Коли ми говоримо, наприклад, про критичне мислення, я можу навести вам тест авторки книги Critical Thinking Skills Success in 20 Minutes a Day Лорен Старкі, який ви можете знайти в інтернеті англійською мовою, і пройшовши 30 запитань, діагностувати рівень свого розвитку критичного мислення. І якщо у вас є якісь там недоліки, чогось ви не вмієте, не знаєте, ви можете покроково пройти цю книгу і вдосконалити свою навичку. Наступний вид soft skill – це особистісні навички. До них я віднесла прагнення до саморозвитку, самовдосконалення, навчання протягом життя. Також, як і будь-яка людина, аспіранти, науковці, вони вміють, вони мають вміти управляти своїми емоціями, стресом, адже наше життя, да, воно дуже складне, ми маємо поєднувати багато аспектів, і професійне, і особисте, і наукове життя, і маємо справлятися з стресом. Також це вміння приймати рішення, і також я віднесла самоорганізацію, самоорганізованість людини і тайм-менеджмент. Говорячи про емоції, про особистісні навички, хотіла би поговорити про мотивацію. Мотивація не є навичкою, але вона лежить в основі будь-якої діяльності, наукової, професійної. Коли ми говоримо про прагнення саморозвитку, самовдосконалення, звичайно, ми не можемо не охопити інтерес до роботи, професійні мотиви. І хотілося б звернутися до всіх присутніх і поставити їм такі запитання. Де ви знаходите джерело своєї мотивації? Що є рушійною силою вашої роботи? І що допомагає вам віднайти інтерес до роботи, якщо раптом він у вас зник? Що або хто? Поділіться, будь ласка, своїми навичками, своїми джерелами мотивації. Добрий день. Аспірантка 4-го року навчання Кривенець Ірина. Джерело мотивації для мене є бажання особистісного професійного зростання, а також зацікавленість когнітивною лінгвістикою у сучасному французькому, в моєму випадку, тексті. І саме дослідження виявляється настільки цікавим і приводить до таких результатів, які мене і саме дослідження виступає також і мотиватором. Цікавим є сам процес і, безумовно, бажання професійного зростання. Наразі у зв'язку із пандемією і іншими причинами трошки не маю змоги займатися дослідженням, стільки присвячувати йому часу, скільки б мені хотілося. І можу сказати, що
справжнім мотиватором та людиною, яка може знайти в мені ось ті додаткові сили, є мій науковий керівник, будь Жанна Володимирівна, яка вміє не тільки, скажімо, ну, критикувати, але в гарному слові, сенсі цього слова, але і бути тою людиною, яка підштовхне і надасть сили. Я їй за це вдячна. Наразі саме такий період. І ось так. Дякую, Ірина. Так, хочу сказати з власного досвіду, що шлях в аспірантурі, він досить такий тернистий, важкий, але саме оці такі невеличкі кроки, які ми робимо, які нас рухають вперед, вони є тими мотиваторами. Чим більше ми рухаємось вперед, і ось я покажу вам таку ілюстрацію, так, спочатку людина каже, ні, я не буду цього робити, мені це не цікаво, я боюся, страх – це такий перший антимотиватор, який виникає у нас. Потім він каже, я не можу цього зробити, у мене немає достатніх навичок. Але ні, не можна плутати здібності з навичками. Навички їх завжди можна тренувати. Зараз таке є дуже модне слово – прокачати soft skills. Мені чомусь воно не подобається, я надаю перевагу слову «тренувати». Тому що накачати – це ніби як накачати колесо, а потім воно раз і здувається. А коли ми тренуємось, ми трошки крок за кроком, ніби як тренуємо м'язи, вони ростуть, і ми стаємо все сильнішими, і нас дуже важко зломити. Тобто не можна казати, що я не можу, у мене немає здібностей. Здатності завжди можна розвивати. Є різні тренінги, є різні семінари. Зараз, навіть сидячи вдома, можна отримати більше знань, ніж коли ми мали змогу подорожувати. Головне ж було бажання. Якщо, наприклад, людина каже, ось я весь час запізнююсь, я така, я не можу нічого з цим зробити. Нічого подібного, будь-яку з цих навичок можна розвивати. І головне – прийти до цього, визнати, що вам це потрібно. Я, перш за все, рекомендую аспірантам, всім присутнім, зробити таку собі інвентаризацію soft skills. Тобто пройтися по цих трьох видах і подумати, що у вас розвинене, що ні, чого б вам бракувало для вашої роботи, для особистого зростання і так далі. І потім скласти собі такий план, які семінари, які тренінги вам пройти, аби розвинути в собі ці навички. Потім людина каже, я хочу це зробити. Вона зробила один крок, у неї не вийшло, потім щось склалися обставини, допоміг науковий керівник, і аспірант каже, я хочу це робити, мені це подобається, я знайшов собі інтерес, але як це зробити? Я ж кажу так, для цього на допомогу приходять різні книги, навіщо далеко ходити? Ви всі знаєте відомого американського мільйонера Дейла Карнегі і його книги «Як завоювати друзів та впливати на людей», «Як виробляти собі впевненість і впливати на людей, виступаючи прилюдно». Хоча в самій книзі немає вказівки на слово «soft skills», але саме ці універсальні навички і описує Дейл Карнегі, як їх розвивати крок за кроком. Але найголовніше, ці правила, вони не працюють, якщо немає інтересу. В основі має бути мотивація. І тоді це запрацює. Тоді людина каже, я спробую це зробити. Вона пробує, вона бачить, вона падає, піднімається. І вона каже, я можу це зробити. У мене є достатньо сил, достатньо бажання, я буду це робити. Ну і нарешті, коли вона бачить, що її труд оцінюється, що вона майже досягла своєї мети, вона каже, так, я зроблю це, і я зроблю це.
І тоді, я думаю, це найкращий такий мотиватор для того, щоб пишатися собою і рухатися далі. Тобто, як бачите, оці сходинки, вони такі дуже довгі, але від «я не буду цього робити» до «так, я це зробив», є певний шлях, і його можна пройти. Хотілося б трошки, сьогодні такі всі серйозні, трошки підняти, можливо, настрій, середа, екватор тижня. І хотілося б запропонувати вам таку вправу. Подивіться навколо себе і знайдіть дзеркало або якусь поверхню, в якій б ви побачили себе. Камери перед нами, бачимо себе, камери, якщо включити. Камери перед нами. Наші далеко. Головне включити їх. Да. Бо я бачу, да, не всі камери вімкнені. Ну, тоді дивіться в дзеркало. І посміхніться. І протягом 15 секунд спробуйте втримати цю вашу посмішку. Я впевнена, що коли ви почули це завдання, то в першу чергу ви подумали про щось приємне, спробували пригадати щось приємне в своєму житті. На що я хотіла натякнути цією вправою? Що якщо ви кожного дня будете підходити до дзеркала і казати собі, яка я гарна, або якусь рису собі знаходити, і казати, як мені подобається ця риса. І так, кожен день це робити, і ви побачите, що ви, ну, якщо раптом ви не любили себе, ви себе полюбите. Якщо кожен день, є таке правило 21 дня, 21 день необхідний для того, щоб звичка у вас закріпилася, і ви могли її щось до чогось звикнути протягом 21 дня. Так само, якщо ви будете кожен день собі казати, у мене все получиться, тренуватися, практикувати автотренінг, то таким чином ви себе будете підтримувати внутрішньо, ну і так само працювати над собою. А якщо хочеться кожного разу сказати, треба негайно на дієту сідати, це не буде заважати позитивному настрою? Тут теж треба знайти правильну мотивацію. І з приводу дієти можу сказати, що треба робити все для себе. Не для чоловіка, не для начальника, керівника, тільки для себе. Коли ви це зрозумієте, я кажу не тільки про зайву вагу, тоді це спрацює. Головне – працювати на себе, на своє самовдосконалення. Хотілося б почути, можливо, ваші запитання до мене. Що би ще хотілося дізнатись про soft skills? Так, дякуємо, Інна Валерівна, за чудову доповідь. У мене є запитання. Ви згадували свої доповіді про емоційний інтелект, і я можу сказати, що зараз це досить, це тренд, власне, тому що дуже багато людей вивчають емоційний інтелект, стають навіть спеціалістами з емоційного інтелекту. А в мене питання, чи це все-таки щось вроджене, чи це можна розвинути? І якщо можна розвивати, то яким чином? Бо я навіть читала таке дослідження, було проведено, що від рівня емоційного інтелекту залежить взагалі рівень задоволення життям і роботою. Тобто, чим вищий емоційний інтелект, тим більш людина взагалі задоволена життям, оточенням своїм. У мене питання, які є методи, способи його розвивати, емоційний інтелект? Дякую за запитання. Як і будь-який інтелект, його можна, звичайно, розвивати. І емоційний інтелект складається з багатьох частин, з багатьох аспектів, в тому числі емпатія. Тобто здатність побачити, відчути в людині якусь емоцію, співпереживати їй. Я думаю, якщо ви, Валентина, питаєте, так, яким чином можна вплинути на своє життя,
якщо ви будете дивитися ширше на світ, якщо ви будете аналізувати свої вчинки, вчинки інших, то, звичайно, таким чином ви покращите якість свого життя, якщо ви будете радіти життю, всьому, що оточує, дітям, природі, то, звичайно, життя покращиться. Дякую. Так, які ще будуть запитання? Будь ласка. А можна я таке викладацьке запитання задам? Так, прошу. Ну, до певного часу я чомусь думала, що soft skills, що це поняття і цей термін придумав Михайло Винницький з Назяву. Тому що це настільки нав'язується. Це перший такий коментар. А другий риторичне, напевно, запитання, але все-таки. Ну от ви з посмішкою сьогодні нам розказали надзвичайно цікаві, прозорі і корисні речі. А як ви думаєте, взагалі-то можливо, ну всі ми пишемо ці програми для акредитації, ОПП, ОНП і так далі, і так далі. Написані вони страшенно жахливим, демотивувальним канцеляритом. От все це можна було б, чи це нереально, з посмішкою, гарною людською літературною мовою викласти так, щоб було всім приємно читати і зрозуміло. Навіть силабуси, які ми пишемо, в закордонному, наскільки я знаю, це максимум 2 сторінки. Просто розписано, що студенти чи аспіранти повинні робити. От в наших умовах це реально перетворити це на таку приємність певну, хоча і трудоміську, працеміську таку, чи ні? Можливо, да, ми йдемо до цього. Можливо, колись. Так, ми теж будемо всі ці силабуси складати. Так, як кажуть. Тобто треба розвернутися нам до Назяви, показати, як ми це бачимо, мабуть, і в мотивувальному дусі представити ці силабуси деякі. Що саме так вони мають. Студентів орієнтовані. Ну, з вашої відповіді я зрозуміла, що ніколи. А взагалі-то я написала таку, нас збирали в Академії вищої школи, такі громадські організації, вони збираються зустрічатися з президією цієї школи, збираються зустрічатися з Сергієм Мироновичем Квітом, який є теж, входить в цю президію, і нас попросили написати зауваження. От я щось подібне там прокомендувала, не знаю, приймуть чи ні. Абсолютно логічно, обґрунтовано і головне, да, мотивовано. Інна Валеріївна, от ви говорите, що нам потрібно вміти розвивати собі вміння управляти собою в стресових ситуаціях. Які ж рекомендації ви свого досвіду, можливо, фахового можете дати, де управляти своїми емоціями, особливо інколи в роботі з колегами, зі студентами? Якісь рекомендації, можливо, дасте нам? Ну, по-перше, це дихання, правильне дихання, аутотренінг. Вийти, вийти в коридорі, бігом подихати, да, якщо ви в аудиторії, я зрозуміла, покричати може. Ну і взагалі це таке комплексне поняття. Людина має слідкувати за своїм здоров'ям, якщо потрібно приймати якісь ліки, більше їсти фруктів, овочів, більше бувати на природі, дихати свіжим повітрям. Ну і так, справи. Тобто вести повноцінний спосіб життя, не зациклюватися, да, в чомусь одному, а... That to be given to a wide range of interests. Бачите, так, що життя багатогранне. Ну, так, да, так, да, да. Все прозоро, все доступно, зрозуміло. Дякую, Інна Валеріївна. А за вашими спостереженнями, дистанційне, ну, воно не є дистанційним, удаленка так звана, віддалене навчання, воно сприяє емоційному клімату в колективі і стосункам між колегами, чи ні? За вашими спостереженнями. Ну, ви знаєте, працюючи дистанційно, завжди якась недоговореність виникає. Весь час ніби щось недоговорив і не відчув, можливо, інколи зворотньої якоїсь реакції. І це, звичайно, впливає на спілкування з колегами.
Ну, на жаль, да, ми зараз не можемо. Негативно все-таки, так впливає, ви вважаєте? Завжди. Ну, це залежить, звичайно, від тих стосунків, які вже існували в колективі. Але якщо люди між собою не дуже знайомі, то, можливо, ця така недоговореність, неповне відчуття емоцій, які людина відчуває, трошки буде негативно впливати. Варто, звичайно, спілкуватися напряму. І навіть от коли я готувалася до сьогоднішньої презентації, я уявляла себе перед людьми на сцені, і тут це, звичайно, зовсім інше. Тут ти ніби розмовляєш сам з собою, але в той же час тебе слухають, і тому так, немає цього в залі. Ти бачиш всіх людей, їх очі, реакцію, а тут, на жаль, так, не всіх, і через це виникає, да, такий трошки невеликий стрес. Дякую. У мене, якщо можна, буде питання, хочу повернутися до мотивації. Ви розділили так джерело на джерела мотивації. В першу чергу, в основі будь-якої мотивації ви сказали, що повинен лежати інтерес, так? І безперечно для дослідника він є основоположним, як і в принципі для людини не тільки так в розвитку професійних навичок, а в принципі в житті інтерес він є такою головною, однією з найголовніших, мабуть, а якщо не головною емоцією, потребою і, звичайно, мотивацією. Мене цікавить питання внутрішньої мотивації, зовнішньої мотивації. Наскільки зовнішня мотивація саме для написання наукової роботи є ефективною, тому що ми в першу чергу говоримо про аспірантів, тому що зовнішня мотивація – це все-таки керівник, це терміни, це вимоги і так далі. Наскільки вони є ефективними? І що зробити для того, щоб внутрішня мотивація, тому що вона дає дійсно більше цього інтересу, захоплення своєї роботи, бажання її робити, що є ефективнішим і як розвивати ось цю саме внутрішню мотивацію для, ну, в першу чергу, для наших аспірантів і для нас також, тому що ми теж постійно перебуваємо в науковому пошуку. І так само ви зачепили термін як рушійна сила. От мене цікаво, чи ви розділяєте ці терміни мотивація, так, джерела мотивації, рушійну силу і яким чином? Дякую за запитання. Так, дійсно, мотивація є внутрішньою і зовнішньою. Кожен аспірант має себе спитати, а чому я вчуся в аспірантурі, чому я пишу цю роботу? Чи дійсно на мене впливає зовні якісь обов'язки, я маю цим займатися, або там на мене тиснуть керівник, люди, які мене оточують. Це, чи все ж таки треба шукати собі цю внутрішню мотивацію? Вона набагато ефективніша, вона набагато... вона працює. Тому що, звичайно, ззовні дуже багато різних мотивів буває. І те ж саме підвищення зарплатні, так, коли людина зростає професійно. Можна багато перерахувати цих мотивів. Але лише тоді, коли людина знайде в собі інтерес і те, що буде цікаво їй, тоді вона дійсно досягне успіху. Тоді вона буде пишатися собою. Звичайно, внутрішня мотивація, вона превалює. Ну, а не знаю, чи я відповіла на ваше запитання, чи ні. Більше можливо, як же ж цю внутрішню мотивацію, як її, оте, що кажуть, підкрутити, так? Підкрутити оцей наш новий термін, який називається часто. Особливо в наших студентах, да? Трошечки. Так, так, ми говоримо, звичайно, в першу чергу ми говоримо про аспірантів, оскільки крім того, що бали виставляємо, але ж не всі отримують стипендію. Тут, да. Так, так, а закінчити роботу якби і зовні треба в строк, так, і керівник, але воно просто дійсно, ви правильно кажете, мені подобається ваше твердження про те, що коли вони хочуть, коли вони бачать в цьому інтерес, їхнє зацікавлення, воно їм і цікавіше робиться, і відповідно легше ця робота пишеться і так далі. Ну, в першу чергу потрібно рухатися. Якщо людина нічого не робить, вона не бачить результатів своєї роботи, то, звичайно, інтересу ніякого не буде. І так, як я показувала на цій драбині успіху, треба йти крок за кроком. Оце, вважайте, нижчий щабель – це
людина, яка отримує мотивацію ззовні. Обов'язки треба, бо це буде більше зарплатня, бо я там буду більш популярна і так далі, можна перераховувати. Але так буде людина стояти внизу, вона не буде рухатися вперед. Тільки коли вона буде писати статті, коли вона побачить свою статтю в збірнику, наприклад, коли вона виступить на конференції і буде слухати велика наукова спільнота, коли вона відчує, що дійсно її слухають, що вона цікава, що вона може привнести в науку свої якісь досягнення, тоді ця мотивація буде рости, рости, рости і підштовхувати до гори. І оці всі зовнішні, те, що кажуть інші, те, що вони думають, вони відходять на останній план. Людина, вона росте зсередини. Ну, це моє єдине таке побажання для аспірантів. Шукайте, так, що вас цікавить. Собі виховуйте цю зацікавленість, побільше дізнаватися, брати участь в різних семінарах. Так, лінь, вона дуже така демотивуюча. Хочеться посидіти там, поспілкуватися з друзями, але ви маєте себе штовхати, бороти в собі лінь і так, брати більшу участь в науковій роботі, спілкуватися з фахівцями. Коли ви слухаєте доповіді на конференціях великих науковців, завжди хочеться щось потім почитати, подивитися. І так, крок за кроком, ви нащуєтесь, як це вас захопить, і ви будете займатися вже своєю роботою науковою. Так, будь ласка, Катерина Шеремета піднімала руку. Так, дякую за слово. У мене доброго дня усім. Дуже вдячна за вашу презентацію, взагалі за цю тему та нашу таку дискусію. Це дуже важливо, так як я та пані Марія сьогодні були на засіданні з працевлаштування, і в нас сьогодні такий вийшов день soft skills, тому що якраз і на тому засіданні нам також говорили про важливість мати такі навички, важливість розвивати їх для наших студентів, щоб мати дійсно хороші робочі місця, бути затребуваними на ринку праці. І в мене виникає таке питання, звісно, а як же ми можемо зараз на такому, можливо, початковому етапі допомогти нашим студентам, так як багато з нас є і кураторами групи, багато хто має різних студентів, викладає, починаючи від першого курсу, ну, відповідно, до аспірантури, і як нам взагалі допомогти студентам, тому що багато з них є соромезливими, бояться комунікації, бояться взагалі виражати свою думку, тобто як їх заохотити, як їм взагалі можна допомогти? Дякую. Дякую за запитання. Ви маєте на увазі в умовах дистанційного навчання? І в умовах дистанційного, так, тому що вони, буває, зазначають, що так, в них вони не бачили вже дуже давно своїх одногрупників, їм складно, тому, так, відповідно, буває, не вистачає часу на домашнє завдання, або його забагато, так, тому вони жаліються, можливо, як їм можна допомогти, там, зарадити в цьому. Угу. Ну, так, дійсно, всі ми різні, студенти так само різні, кожен по-різному виражає свої емоції. Хтось інтроверт, і він хоч на обличчі на нього нічого не видно, але він дуже багато думає, він переживає. І інші студенти навпаки, вони весь час тягнуть руку, знають, не знають, вони відповідають. Тому, звичайно, важко всіх врахувати особливості кожного студента, але це можливо. Було би непогано, ну, якби це було дозволено, зустрітися десь, наприклад, ми говоримо про перший курс, зустрітися і поспілкуватися все ж таки в такій неформальній обстановці, десь на вулиці, на природі, ще більше познайомитись один з одним. Якось так розбити по парах, тому що зазвичай сором'язливі вони або самі десь там ховаються, не хочуть відповідати, а більш активні також їх не завжди люблять. Тому знаходити якісь такі
ігри, чому би ні, вправи, які би могли поєднати людей з різними особливостями. Темпераментом. З різними темпераментами, так. Тому що, звичайно, інтроверти, вони стараються робити щось самостійно, писати якісь там доповіді, їм дуже важко відповідати або працювати в команді. Тому через такий легкий стрес зіштовхувати активних з пасивними і виводити їх з цієї зони комфорту, аби вони не ховалися у своїй шкаралупі, а все ж таки працювали на рівні з усіма. І так, викладач, він сам має заряджати. Він як запальничка. Якщо студенти бачать, що викладач, він зацікавлений, він йде на контакт, то, звичайно, і студенти також розкриваються. Це важко в дистанційній формі, але викладач, він як актор. Навіть якщо у нього щось погано на душі, якісь проблеми, все одно він ніколи не повинен цього на публіку, на студентів відкривати. Він завжди має з усмішкою заряджати студентів. Тому все в ваших руках, в руках викладача, і ви вже тоді самі побачите по ситуації, яким чином можна підійти до кожного студента, щоб їм було цікаво. Дякую, зрозуміла. Дякуємо. Чи будуть ще якісь запитання до Інни Валеріївни? Дозвольте уточнити. Тобто, на ваше переконання, щоб тримати увагу і інтерес студентів, потрібно весь час трошечки їх в стресі утримувати, да? Такі... Ну, я б сказала так, виводити з зони комфорту. Це підвищує увагу і мотивацію, да? Такий баланс між інтересом, зацікавленістю і стресовою ситуацією. Mm-hmm. Абсолютно. Я погоджуюсь, мабуть, це такий дієвий спосіб. Дистанційні форми, а інтригу певно тримати. Да, так, це і породжуватиме інтригу, абсолютно. Так, а завтра ми поговоримо про це. Так. А про що ми поговоримо? Думаєте? А це спрацьовує, між іншим. Однозначно. Колеги, дайте ще запитання. Ви знаєте, а чи є у вас якась думка з приводу того, чи повинен, ну в школі ясно є психологи, ну повинні бути, я не знаю, чи в кожній школі. Чи повинна бути така людина от в університетському середовищі? Саме так, от психолог. І наскільки я знаю, в КПІ є соціальна служба, так, є декілька психологів, які приймають, консультують студентів. Якщо гаряча лінія працює, то має бути в університеті однозначно. Так, обов'язково, тому що не всі студенти справляються, і якщо були складні ситуації психологічні і раніше, декілька років тому, коли ми не стикалися з пандемією, зараз студентам набагато важче, бо вони весь час сидять вдома, вони отримують більше завдань. Вони весь час спілкуються з батьками, з родичами, що також є додатковим стресом. Тому самотужки, на жаль, не всі можуть з цим справитися. Цього, звичайно, потрібно. І вони звертаються, власне, да? не соромляться. Я не спілкуюся з психологами цієї служби. Ну так, не кожен, на жаль, може зважитися. Він подумає, що значить я якийсь не такий, якщо я звертаю. Ну, психолог це не психіатр, це треба розрізняти. Да, бо перша думка така: якщо я звертаюся до психолога, значить у мене якісь проблеми з психікою. Абсолютно ні. Психолог він коректно так поведінку виправляє, якось направляє в правильному руслі. Я дуже добре запам'ятала колись фразу нашого відомого академіка, мені здається, АПН, психолог Олександр Федорович Бондаренко. Колись він пояснив, чому у нас не розповсюджено психоаналіз. Тобто аналітиків, особливо в Сполучених Штатах, дуже багато, у нас ні, у нас фактично цього немає.
Він це пояснив тим, що, не знаю, чи його думка, чи ні, чи погоджуєтесь ви з цим, що психоаналітики корисні там, де людина може шукати і шукає причини якихось негараздів собі самі. А якщо ми, як наш менталітет український... Не зовні шукаємо причини. Ми шукаємо десь винних зовні. Тому для нас цей спосіб урівноваження психологічного, скажімо так, просто нерелевантний. Чи погоджуєтесь ви з цим, чи ні? Як ви думаєте? Ну, бо я погоджуюсь. Так, і, на жаль, не у нас не дуже розповсюджена ця культура звертання до психологів. За кордоном, так, навіть у психологів є свої психологи. Ми стараємося якось своїми методами справлятися з проблемами, зі стресами. Добре чи ні? Я не знаю. Інна Валеріївна, ви нас питали, де ми знаходимо шляхи відновлення, щоб ви нам також порекомендували, крім, знову ж таки, традиційних прозорих методів їсти фрукти, ходити на свіже повітря. Та, як ви відновлюєтесь? Чи як традиційна зміна форми діяльності, сьогодні зараз пару прочитала, зараз буду готувати статтю, чи це є шляхом відновлення, що ми рекомендуємо також нашим студентам інколи, зміна форми виду діяльності? Чи все-таки кардинально щось інше потрібно робити, там піти в басейн, наприклад? Так, звичайно. Я навіть студентам кажу, ви ж на вихідних кудись виходили гуляти? Ні-ні, ми сиділи, працювали цілі вихідні. Я кажу, як так можна? Ви що? Така гарна погода. Воно навпаки, пригнічує, коли ви зараз сидіти над одним тим самим. Йде блок, і людина не може нічого продукувати нового. Навпаки, треба шукати, да, по сторонах якісь так, шляхи для покращення того ж настрою. Так, фізична активність, це вона лежить в основі всього. Ходити більше, так, звичайно. Ну, зараз це не так. Зараз навпаки, може, це легше, тому що раніше ми так, на транспорті їздили. Зараз більше можливості виходити, йти. Спілкування з приємними людьми, звичайно, теж це для мене мотиватор. Спілкування з сім'єю, з рідними. В цьому я знаходжу джерело відновлення сили. Кожен знаходить для себе щось своє, але, звичайно, потрібно так рухатися, щоденна руханка, звичайно, має бути. Не лінуватися, одним словом, щось робити, весь час щось робити. Так. Добре. А інколи кажуть, що лінощі – це нормальний спосіб нормальний. Відновлення енергії для творчих людей. Самооправдання, дякую, Ольга Петрівна. Аспірантів, аспіранти з вуха закривають і цього не чують. Це я для нас. Так, лінощі, але в певних таких дозах дозовано. Лінощі, як на мене, теж бувають різними. Тобто можна лінуватися, тобто лежати, так, і взагалі нічого не робити. Можна лежати і при цьому читати якусь книжку корисну, не тільки цікаву, так, але й корисну. А лінощі це також можуть бути, от я не пишу статтю, але я йду гуляти, набираюся від природи енергії. Потім використовую, ну це ж теж свого роду лінь, дивлячись, про яку лінь ми говоримо. Тому що, в принципі, якщо взяти російською, так, ну, українською теж, в принципі, все ленна, якщо ми беремо лен, це ж теж слово лінь, це теж той корінь. Тобто, якщо сама вселенна дозволяє собі лінуватися, десь відповідно, і ми, як люди, повинні лінуватися, і це є нормально, чому ні? Єдине, що, звичайно, не можна заходити в повний стан лінощів, тому що з нього вийти дуже важко. Тобто можна полінуватися якийсь час, але виходити з цього стану дуже важко, не можна затягувати з лінощами. Ну чому ні? Так, попереду багато свят, гарний привід так полінуватися, але... Ну, ми будемо паски пекти, вікна мити, тобто у нас зміниться просто вид діяльності, але це ж теж нам додасть, робить зміну діяльності, а це теж дає відпочинок для мозку. Мозку потрібно відпочивати, мені здається, навіть більше, ніж руками і ногами.
А як боротися з прокрастинацією? Слово, яке навіть вимовити важко. Ой, да, це такий звір, який сидить в багатьох з нас і не дає рухатись далі. Ой. Я пам'ятаю, ви знаєте, колись у нас виступала, декілька лекцій вона читала, професор Тетяна Володимирівна Чернігівська, ну її записи є багато в інтернеті, і вона сказала, і я з нею погоджуюсь, я сама така, але вона пояснила, і мені стало легше, що власне так є, що фактично ти рухаєшся до чогось, відкладаєш якісь ці жахливі дедлайни, а потім, коли цей дедлайн уже висить над тобою, як дамоклов меч, ти раптом мобілізуєшся і робиш все просто чудово. І тут виділяється адреналін, і потім його, так би мовити, те, що за ним слідує, ендорфіни і всі ці дофаміни. Тобто це от дає такий сплеск щастя і так далі. Тому що вона не така погана, ця прокрастинація. Це принцип усіх студентів. Все робити в останню ніч. І бути місяць, щасливим, але працювати. Так, місяць гуляти, танцювати, а потім в останню ніч все зробити. Ну, я в такому випадку, коли мені, наприклад, якусь статтю треба написати, або коли я працювала на своїй дисертації, я робила таким чином, я малювала собі такий календар на листочку по днях, і потім просто викреслювала день, ставила хрестик, коли я щось робила. І я бачила, якщо я пропустила хрестик, ну лише тільки день, лише з якоїсь поважної причини, або я погано себе почувала, або дійсно щось таке, якийсь форс-мажор дійсний. І коли я бачила, да, що дійсно я викреслюю, і далі мені не хотілося пропускати цей день, і таким чином дійсно певний срок я закінчила те, що планувала. Для мене такий був метод ефективний. Але творчість важко спланувати, ж треба шукати музу, вчитуватись, виношувати. Є люди, які просто вони народжені, от чітко все робити поступово, як кажуть там, швидко рухатись, це значить рухатись без перерви. А дехто, от я, наприклад, зовсім іншого плану, мені так легше. З адреналіном. З адреналіном, абсолютно точно. Головне, щоб це було ефективно, щоб це було вам зручно і комфортно. Так. Інна Валеріївна, скажіть, будь ласка, в межах свого курсу ви звертаєте увагу детально на кожну складову, про які ви сьогодні говорили, наших універсальних навичок? Курс має на увазі, який пропонується аспірантам. Так. Орієнтований більше як на тренінги, на практичні завдання виконання. Детально, щоб вже ми тебе бачили уявлення, мали уявлення і далі популяризували серед наших. Так, з усіх видів, які перераховувала сьогодні, я виділила основні – це самоорганізованість, тому що студентам дуже рідко бракує саме цій організації, як себе спланувати, свою наукову роботу, щоб все встигнути вчасно. Це і розвиток, звичайно, пам'яті і уваги, без якої ніяк, тому що всі знають, так, що треба розвивати пам'ять. Але як це робити, яким чином, звичайно, в групі це набагато легше і ефективніше, ніж самому. Тому що я, наприклад, сама дуже, якщо йде мова про спорт, мені простіше піти в спортзалу, де всі працюють, я знаю певний час, коли треба прийти і працювати. А самі щось робити дуже важко. Тому, звичайно, в групі воно якось більш ефективно. Так, ну і також управління емоціями, стресом для студентів. Ну, досить корисний курс, насправді, де практично орієнтований. Можливо, його потрібно не тільки аспірантам, а вводити на магістерський рівень, для бакалаврів. Ефективно, звичайно, працювати в групі і вже дивлячись на самих здобувачів, та, що їм потрібно, звичайно, звертати більшу увагу на якийсь певний аспект, на якусь soft skills. З акцентом на те, що потрібно.
Це таке, знаєте, як засідання анонімних алкоголіків. Збирається і починає зізнаватися в своїх недоліках і ніби то. І шукати, як їх справляти. Так. Шановні колеги, чи є ще запитання Дини Валеріївни? Вальчик. А можливо, ви так питання, а я просто хочу до Лариси Іванівни звернутися до аспірантів. Я відчуваю страшенне, переслідує мене така вина, відчуття вини, тому що я до цього часу не надіслала ту літературу, яку обіцяла надіслати. З інтернету. А, після вашого, да, вашого Чесно зізнаюся, пам'ятаю, але просто... Головне, що ви пам'ятаєте, да? Да, я пам'ятаю. Оля Петрівна, коли буде час, надішлете, у нас розміщено на сайті відео ваш семінар, відповідно, ми долучимо перелік літератури, так, щоб далі поширювати і поглиблювати свої знання з цієї теми. Так, що от мені вже легше стало, я висловила. Муки сумління. Нічого, ми ж всі зайняті. Дякую. Так. Добре, Інна Валеріївна, ми вам надзвичайно вдячні за інформацію, дякую. За цікаво, презентацію. Приємно. Так, дуже корисно. Я впевнена, що це корисно було не лише аспірантам, але й викладачам. Надзвичайно корисна інформація, і зрозуміло, що так, гнучкі навички треба розвивати всім. Сподіваюсь, так, я дала поштовх для подальших досліджень. Однозначно. Так, дякую. Хотілося б... Звітуємо, чи достатньо був сильний поштовх, чи ні, для нас. Ну, принаймні, мене такі семінари дуже мотивують, завжди хочеться щось нове почула, і хочеться... Як же це для себе прийняти використати. І використати? Так. У мене вже отут є листочок, я зараз буду тут писати і викреслювати. Хотілося б закінчити нашу сьогоднішню бесіду однією історією, яку я дуже люблю. Така як на завершення сьогоднішньої зустрічі. Жив був один чоловік. І ось все у нього було добре, він був щасливий. І ось одного дня в нього в житті почали зникати знаки пунктуації, пунктуаційні знаки. Спочатку зникли знаки запитання. І він перестав всім цікавитися, йому все стало байдуже. Потім зникли знаки оклику. І він зрозумів, що йому все одно він не дивується, він став абсолютно емотивним. Залишились лише самі лапки, і людина почала цитувати інших, у неї зникли свої думки, вона не могла нічого від себе сказати, тільки цитувала думки інших. Тож, бажаю всім нашим аспірантам, щоб вони завжди були зацікавлені тим, чим вони займаються, щоб їм було що сказати від себе, щоб вони могли внести свій особистий великий вклад у науку і щоб у них ніколи не зникала оця цікавість тим, чим вони займаються, цікавість дізнатися більше, щоб вони не були як той чоловік, який залишився сам на сам з порожнечею, щоб у вас завжди всередині був стрижень, який би вас штовхав вперед до перемоги. Дякую всім за увагу. Дякуємо вам теж дуже. Дякуємо. Можливо, шановні аспіранти хочуть дещо прокоментувати ще на завершення. Також є над чим поміркувати, зробити список, інвентаризацію провести. І Інна Валеріївна нас дійсно надихнула. Будемо працювати цей шмат інформації. А головне, на що я звернула увагу, на чому ви акцентували увагу, це бути критичним до всього. Це я ще раз акцентую увагу наших слухачів, здобувачів. І не забувати заглядати в словнички, бути допитливим, енциклопедичні довідники, пізнавати нон-стоп. Ми завжди вчимося. Дякую, Інна Валеріївна. Так, я хочу також подякувати, виходить уже від імені усіх аспірантів і присутніх, і які обов'язково їм ця інформація також буде корисна, зможуть потім переглянути відео. Так, дійсно, дякуємо, що наголосили
свою увагу саме на мотивації, тому що це також важливо для написання дисертації, вміти себе вчасно всі свої сили зосередити. Тому так, ми дійсно дуже вдячні, це було для нас корисно, і я надію, що нам це дійсно допоможе вміти і свій час розраховувати, тому що поєднувати і роботу, і аспірантуру. Так, дуже, дуже дякуємо за цю презентацію. Можливо, так, вона була така загальна, але наголошую, що зараз дуже велика сила селена книжок, які, тим паче, англійською мовою, ви володієте і англійською, і французькою, і українською. Ну, українською, можливо, менше. Я, наприклад, взагалі не зустрічала книжок soft skills саме українською мовою. Але у вас є дуже великий козир, ви знаєте англійську мову, і ви можете в оригіналі читати ті самі книги, ті самі тренінги, тому все в ваших руках. Дякуємо, дякуємо всім за участь, і хочемо теж повідомити, що наступний семінар у нас відбудеться через місяць. Тему ми оголосимо дещо пізніше і повідомимо обов'язково про час, про дату і про тему нашого семінару. Дуже всім дякую за участь. Інна Валеріївна, ще раз дуже вдячна за і вам дякую, що запросили. А запис саме цього семінару у нас буде також представлений на сайті кафедри. Так, хто обов'язково встиг долучитися, може приєднатися. Валентина Володимирівна, ви надішлете. Так, обов'язково сьогодні. Так. Дякую вам за організацію і всім за участь. До вечора. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. Дякуємо. Забула сказати, що завтра ж усіх чекаємо ще. Сподіваюсь, пам'ятаємо про це, що в нас нон-стоп. Я, мабуть, навіть зі студентами прийду, у мене четверта пара, але прийду з ними. Доєднуйтесь. У мене Zoom без обмежень буде. Головне, щоб наші іноземні колеги без перебоїв в інтернеті були. Так, щоб врахували ці розбіжності у годинах. Так, я акцентувала увагу на цьому. Добренько. Спасибі, Інна, дуже корисно. Дуже дякую. Да. Все, да. До побачення. До побачення.